Загальновідома статистика, що ті люди, ті громадяни, які не пристьогуються ременями безпеки, на жаль, або гинуть, або отримують величезні травми під час зіткнень або дорожньо-транспортних пригод. А ті ж громадяни, які починають пристьогуватися, робити це системно, робити це кожен день, коли вони їдуть на роботу, навіть на невеликій швидкості по місту, то ці люди, вони знаходяться в більшій безпеці. На сьогодні штраф за непристьогування ременя безпеки лише 51 гривня. І, на жаль, багато людей просто не звертають на це увагу, а від цього залежить їх життя, життя їх близьких і їх здоров'я. Тому ми пропонуємо прийняти законопроект. Він не буде дуже популярний, можливо, у народі, але він буде корисний для всіх. Ми пропонуємо підвищити розмір штрафу за непристьогування ременя безпеки з 51 гривні до 850. Це, на наш погляд, надасть можливість людям пам'ятати про те, що це є порушенням правил дорожнього руху, і заботитись за власне життя. Цей закон не ставить своїм завданням наповнювання бюджету за рахунок штрафів. Цей законопроект ставить за своїм завданням збереження життя та здоров'я українських громадян.